урядом прийнято рішення про запровадження системи оцінювання кожної області в залежності від того, які соціальні і економічні показники в кожній області. Таким чином і буде оцінюватись робота кожного голови обласної державної адміністрації. А ви, шановні керівники обласних державних адміністрацій, відповідно, зможете оцінювати роботу ваших підлеглих керівників районних державних адміністрацій. Я думаю, що нам треба підійти, Геннадій Георгійович, дуже так змістовно до цього питання. Що конкретно в житті кожної людини помінялося? Оце найкращий показник. От давайте ми з вами визначимо в цьому агрегованому показнику, наприклад, перше, доступ до дитячих садків. Правильно? Це ж стосується людини. І це то, що кожен громадянин зрозуміє. Я можу свою дитину влаштувати в дитячий садок чи не можу? Якщо можу, то на яких умовах? Друге, якість навчання в школі. Третє, система охорони здоров'я. І тут, Сандро, треба, щоб ви подумали, яким чином, тобто як оцінити цей показник. Це не по кількості лікарень, дорогі друзі. І точно не по кількості шкіл, а по якості. І точно не по кількості ліжкоднів, скільки лежать в больниці. От цього ж не лечиться, від кількості днів, пролежавших в больниці. Далі, дороги і транспорт. Тобто мережа комунального транспорту і якість доріг. Далі, доступ до інформації, доступ до інтернету, Геннадій Георгійович. Це ж також, знаєте, опосередкований показник рівня розвитку кожного регіону. Далі, обов'язково треба ставити реальні доходи громадян. Тобто, скільки людина отримує. Ключовий показник – зайнятість. От взагалі, в будь-якій економічній моделі, саме основне – це зайнятість населення. Це робота і заробітня платня. Народжуваність. Питання народжуваності, тому що це також є опосередкованим, але ключовим індикатором того, як живеться в тому чи іншому місті, в тій чи іншій області. Ну і обов'язково треба енергоефективність, Геннадій Георгійович. Тобто, що я вас прошу? Да? У нас же ж потім будуть дискусії з керівниками обласних державних адміністрацій, кожен же буде боротися за місце, хто перший, хто другий, а хто останній. Тому це не повинна бути проста арифметика, тим більше я не хочу, щоб рейтинг регіонів використовувався в політичних цілях. Ні. Рейтинг регіонів повинен використовуватися виключно з однією метою. Люди живуть краще в цій території чи гірше? І коли ми оцінюємо, як люди живуть, то ми оцінюємо ключовий параметр – якість життя. Щоб наші шановні голови адміністрації потім не вели дискусію з приводу того, правильно чи неправильно побудована формула, я пропоную, щоб ми, на відміну від всіх попередніх формул, провели з ними публічну дискусію до 1 числа. Значить, ви відправте, будь ласка, головам адміністрації оці ключові параметри, проведіть з ними селектор і скажете, хлопці, от ми домовились, що ми таким чином оцінюємо область, от давайте далі не міняємо коефіцієнти, циферки, не підрихтовуємо формулу під того, хто більше подобається уряду чи президенту, хто менше подобається уряду чи президенту. Вони повинні подобатись громадянам на території їхньої області, а ми повинні адекватно оцінити. Тому прийнято таке рішення? Абсолютно правильно прийнято. Ви керуєте цим, ви відправляєте головам адміністрації попередні показники, голови адміністрації з своїм стафом спілкуються, як воно має виглядати. Ми від вас отримуємо, хлопці, повернення, фідбек, тобто як ви на це дивитесь? Ви щось підкоригуєте, щось нам підкажете, і тоді Кабінет міністрів затвердить відповідно це постановою, щоб це був наш спільний продукт. Після того, коли буде затверджена остаточна методика оцінки діяльності кожної області і, відповідно, кожного керівника області, будуть прийматися відповідні дисциплінарні рішення, когось преміюють, когось навпаки депреміюють, а когось, напевно, відправлять на підвищення. У тому випадку, якщо робота в тій чи іншій області буде викликати запитання в Кабінету міністрів України і в президента країни.